Дендропарк Чернівецького національного університету заполонили шкідники, які поїдають самшит, а також омела. Коли подібні кущі паразитують на гілках кленів та липи, вбираючи у себе всю воду і поживні речовини. Відтак, спершу дерева всихаються, стають аварійними, а з часом взагалі гинуть. Більше про проблеми розкажуть мої колеги. Історія парку позаду резиденції чимала. Йому близько 200 років. Усі ці дерева та кущі мають чималу заповідну та наукову вагу. Фахівці з усіх сил намагаються вберегти кожне з цих насаджень. Проте з кожним роком це стає дедалі важче. Як пояснює науковиця Тетяна Деревенко, ось ці зелені кулі – це омела, яка паразитує на деревах. Поширюється вона за допомогою птахів, котрі їдять її плоди. Вона формує такий проросточок, який називається гаусторія. Вона ним вкорінюється в кору дерева. І починає поглинати поживні речовини. Омела живе 40 років. Увесь цей час її коріння все міцніше і глибше вростається у стовбур. При цьому в дерева відбирає воду та поживні речовини. Вище кущика омели починає з часом всихати гілка. І таким чином послаблюється все дерево, більше того, його деревина стає крихкою, плюс омела, вона ж розмножується, і вегетативно також, утворюються цілі колонії омели на кожному окремо взятому дереві, якщо нічого з цим не робити. І це робить гілки дерева важчими. Зазвичай омела вражає уже старі дерева, а вони вкрай цінні, пояснює пані Тетяна. Тож просто спилити уражені гілки неможливо. Ми не можемо дуже кардинально тут підходити до цієї обрізки, тому що ви можете уявити собі, наскільки це страшно буде виглядати, якщо взяти разом, обрізати всі дерева так, як мало би бути. Окрім кулеподібних знищувачів, у парку ще й прижилася самшитова вогнівка. Це вид метеликів, який вражає кущі, унаслідок чого вони засихають. Ректор ЧНУ розповідає, що поки що їм вдається протистояти шкіднику. Зокрема, коли заходите на територію 5-го, 6-го, 4-го корпусів, там ростуть кущі самши. От силами своїми ми обробляли їх, бо ви знаєте, мабуть, що по місту дуже багато сохне її, ну і нам вдається її зберегти. Будемо сподіватися, що й надалі. У теплу пору року у цьому парку людно. Студенти часто проводять тут свій вільний від занять час та прогулюються. Третьокурсниця Катерина вважає, парк доповнює величні споруди університету. Тому їй буде дуже шкода, якщо ці насадження не вдасться вберегти від шкідників. Я люблю цей парк, тому що от коли йде навчання, ну, така якась клопіт в голові, ти виходиш і розставляєш собі по поличкам всі свої думки. А ще цей парк дуже цінний, тому що в ньому є рідкісні дерева, ну, які по одному екземпляру буквально в парку ростуть. Цей парк доповнює весь ансамбль нашого університету. Часто під час літньої сесії у цьому парку можна зустріти і студентку медфаку Анастасію. Для мене особисто цей парк дуже важливий, тому що до мене приїжджають друзі з різних міст і першим ділом ми йдемо в ЧНУ, в парк, тому що саме там передається атмосфера затишності, яка є в нашому місті. Цей парк унікальний. В університеті запевняють, роблять усе можливе, аби вберегти дерева та кущі. На боротьбу із різноманітними шкідниками та паразитами щороку виділяють чималі суми та за можливості оновлюють парк новими насадженнями. Мар'яна Кибач, Наталія Спитар, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.